Обіцяні земельні ділянки учасникам АТО вже виділила Черкаська райдержадміністрація. Щоправда, не усім. З більш як сотні претендентів землевласниками стало близько третини. Перші 15 ділянок вручили вдовам військових та пораненим на сході бійця. Я розумію, що це дуже мало. Навіть ці земельні ділянки, хто буде будуватися, хто, можливо, продасть, кому потрібні кошти. Це невеликий мізер, який ми можемо зробити для захисників нашої вітчизни на сьогоднішній день. У мене троє дітей. Землю отримав, ну, ще не смотрел, де. Где-то, вроде, говорять, на берегу Дніпра. Дітям, все дітям. Що дітям я нужен живий, здоровий. И нужна целая Украина. Они растут, мы там находимся ради них, ради будущего детей наших.